Вже фото було з договоренності з сепаратистами, що вони нас випускають, що вони дають нам коридор. Угу. Вже була договоренність, вроді була договоренність, що вони з технікою нас випускають, що, щоб ми просто оставили тут це, їхня територія, щоб ми оставили. Все, дають коридор. Тут ось півчаса назад, ми не знаємо, чи я, що, артилерія валила по їхніх позиціях. Угу. Так що ніяких перемовин, вже нічого, і ніхто нічого не знає. Ми не знаємо, чого ми чекаємо, кінця, чи краю, чи що воно має бути. Ніхто вже нічого не знає. Артилерія вдарила по їхніх позиціях. І все, ми не знаємо, чи це наша, чи це провокація. Я просто не можу нічого сказати, я согласен. Це не мої компетенції, я нічого. Но артилерія попрацювала по їхніх позиціях і вже... Ніяких зустрічей, ніяких нічого. Я не можу вам сказати, надати більше інформації. Оце така в нас зараз інформація. Води немає, піща закінчується, підмоги ніякої немає, що вони кажуть, що підмога є. Не просто відрізані. Даже 200-ті, які он до там спалені бетери, все, 200-ті, ніхто їх не забирав, ніхто, вони вже днів 5, від останнього прориву 200-ті валяються. Оце вся інформація, яку я можу вам зараз на даний час надати. Зрозуміло. Якщо, скажіть... вони сказали, якщо ми не ці, то вони нам без 5-12 на виборах днем зроблять вибори. І все, оце вони можуть зробити. Техніки вони мають достатньо. Скажіть, який день ви там поспіль вже без, ну, відрізання? В окруженні? Так. В окруженні ми вже... Считайте, Енду, 2 тижні в окруженні. Все, 5 днів назад були прорвалися айдарівці. Айдарівці і десантники, вони окольними путями зайшли. І все, вони привезли воду, їсти і цей. На другий день воду, 2 тонни води прямим попаданням міни розбило. На другий же день. Ну, ще хто скільки встиг забрати, до цього ми ще жили. Вчора в нас вода